Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. В свій час лідер ЛДПР Володимир Жириновський влаштував скандал під час передвиборних дебатів з Аллою Пугачовою на зйомках передачі «Поєдинок» Володимира Соловйова. Жириновський звинуватив Пугачову і всіх артистів в цілому в продажності, а вона у відповіді назвала його ганьбою країни. «Я думала, що ви політик, хитра людина, а ви просто клоун і псих», – заявила Пугачова. «Я такий, який я є, в цьому моя принадність», – парирував Жириновський. «Ви, артисти, як останні повії, лягайте під будь-якого керівника за гроші. Ви лягли під Єльцина, під Путіна, під Медведєва. Завтра я увійду в Кремль і буду на вас плювати», – заявив політик, як видно, маючи на увазі той факт, що Алла Пугачова виступає довіреною особою Михайла Прохорова на президентських виборах. Коли Пугачова спробувала перебити Жириновського, а ведучий програми попередив її, що зараз по закону час його виступу, лідер ЛДПР заявив: «Вона не розуміє цього, вона законів не читає, у неї закон один – змінювати чоловіків що 5 хвилин». Варто також зазначити, що Пугачова в свій час підтримала Ксенію Собчак, коли та облила Жириновського. У генеральші російського шоу-бізу свої старі рахунки з сином польки та адвоката. «Зуміла розкрити його, молодець, тримайся, Ксюша», – написала Пугачова в коментарі до запису в Інстаграм. У Пугачової з Жириновським свої старі рахунки, як відомо. Також Пугачова звернулась до росіян закликом не забувати про підлу війну, очевидно, про війну з Україною. Ось саме за це посіпаки Путіна її і не люблять. На Бога можна сподіватися, проте і самому в цій підлій, безжальній війні не варто розслаблятися. Такою думкою щодо терактів у метро Санкт-Петербурга поділилася російська примадонна Алла Пугачова. Відповідний пост був опублікований в інстаграм естрадної співачки. «Люди добрі, на Бога сподівайтеся, але самі не розслабляйтеся, будьте пильні, не забувайте, що йде війна, і війна підла, безжальна. Скорботний день», – написала Пугачова, переклавши до посту зображення з чорним фоном. «У сенсі, не розслабляйтеся, куди ж ще більше бути напруженими, отже всі живуть одним днем», – поділилася своїми переживаннями в обговореннях. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.